Вітаю, мене звати Вікторія Півторак. Пропоную вам порівняльний огляд шкарпеткової моточної пряжі Alize Superwash Comfort та Nako Boho. Ця пряжа схожа за метражом. Alize 420 метрів на 100 грам, Nako Boho на 400 метрів на 100 грам. За складом вони однакові, 75% вовни, 25% поліамід. Підходить для машинного прання, але Alize пишеться, що машинне прання, але знак стоїть ручне прання, тому на ваш розсуд. Стосовно використання спиці Alize рекомендують від 2 до 4, гачок від 1 до 3 мм. По Nako рекомендують гачок 2, спиці 2. 3,5. За метражом виходить, що 400 метрів, 420, що Nako має бути товстіша, Alize тонша. Але як я не порівнювала Nako Boho тонша. Як ти її не розтягуй, як ти її там не скрутка, нічого не дає. Я не розумію, чому так виходить, що ось я їх розтягую і все рівно і на дотик почувається, що Nako Boho значно тонша, ніж Alize Superwash. Відтінки, що в Nako Boho гарні, що Superwash, палітри дуже гарні. В Alize візерунок лягає як жакард, в Nako Boho лягає смугастими такими. Шкарпетки і там виходять гарні. Але, що ще хотіла сказати, що Alize на дотик таке більш м'якенька, Nako Boho трошки жорсткіша. Я зважила моточки і вийшло, що Nako Boho новий моточок був 98 грам, а Alize 106 грам, що було дуже приємно. Стосовно використання, мені здається, що з неї, з цієї пряжі можна в'язати вироби плечові, які не торкаються голого тіла, тобто там жилети, кофтини різні, светри, які поверх чогось вдягаються, але не на голе тіло, або шкарпетки. Як показують, що рукавички теж можна, але шапки, які будуть торкатися лоба, це буде колотись, кусатись, кому як. Тому це не ваш розсуд вже. Взагалі, пряжа приємна. З Boho я вже зробила зразочок, лягає дуже добре, випустила гарний пушочок, я його вже випрала. Спиці для шкарпеток я рекомендую 2,25, 2,50, 2,75, у мене йде 2,25, 2,75 і 3. Я планую в'язати светр для собачки. Мені підходить третя щільність на третіх спицях, на спицях номер 3.
А для шкарпеток, як надалі буду в'язати, на 2,25. Виходить дуже гарно, не сильно розтягується. Так що рекомендую. На дотик я ж після прання для шапки не підійде. Для шкарпеток, рукавичок, жилетів, ковтин, якихось худі, те, що не торкається напряму тіла, а йде поверх чогось вдягнути. Дуже-дуже даже я би рекомендувала. Має бути тепленько. Дякую за увагу. Залишайте свої відгуки.